Друзья, вот мы на кухне мадам Надин снова. Все просили пасочку, пасочку. Когда же она будет делать пасочку? А вот она и замешивает тесто. Да, мадам Надин? Да, сегодня уже все хозяйки попекли, а я еще не спекла пасочку. Замешиваем. Те, кто попек, у них будет уже черствое, у нас будет мягкое. Да, у нас будет свеженько. Бачите, какая у меня кастрюля? Это еще мамина, моей мамы кастрюля. Я вам минулого разу говорила, как мы делали ковбаски. Там такая была насадка и мясорубка тоже мамина. И кастрюля також. Это залишилось от нее. Мне она очень зручная, не только пасочки печу, потому что тут есть, где подходить ей. Видишь, ничего не виготовляю. А что ты в паски будешь ложить? Що? Розкажи мені. Дивись, оце ми тут на літру молока чи кефіру, пачка дрожжей. Яких? Пресованих тільки. А скільки? Пачка 100 грам. 100 грам дрожжей. Потім цукру, грам 700. Кілограмка. 50. Багато, то буде паска, буде важка, не підніметься. 10 яєць, сіль, теж чайна ложка. Потім... Чайна ложка на оту кастрюлю? Да. Да, достатньо. Потім обов'язково, ось я розтопила масло. Обов'язково, це вже в кінці, як вимішаю, я потім зроблю. І ванілін. А що то за баночка? Ми ж як для пані Оксани, чи що? Ні, це такий у мене ванілін. Бачиш? Ого. Я це була в Домінікані і подивилася ванілін. Я перша його спробувала, не знаю. Я боялася багато використовувати, тому що не знаю, скільки потрібна яка доза. Концентрат. Трішки додавила, ну, якби спробувати не сильного, не знаю, як воно буде у виробі, а так не дуже відчувається, як в пакетиках ванілін. Ну і мука, звісно, мука і гарний настрій. Веселий, гарний настрій. Ще я знаю, як сюди замішувала, ну, знаєте, це весільні, як пишуть весільні короваї, то співають весільні пісні. А як на Пасху, я не знаю. Чи співають? А ще що додаєш? От це от, що стоїть? Це вже потім. Я не зразу кидаю ізюм. Не зразу. Я потім уже... Я чому не зразу? Тому що, коли береш... Щоб, я хочу, щоб кожну пасочку попало ізюм. А не так. Де більше, де менше. То я вже беру, коли виложу їх у формі, то я потім додаю вже ізюм. А цукати кладеш? Цукати я не кладу. Але хто любить? Хто любить цукати, хто любить цедру апельсина, лимона додати? Я... Ну це все по бажанню. Це по бажанню. Ну обов'язково гарний настрій. Смотрите, як уміло вона замішує тесто. Та ну! Посмотрите, ці тендітні руки роблять чудеса. Да. Я люблю тістом бавитися. Воно мене також любить. Люблю. Мені здається, що дуже муки буде достатньо. А сильно багато муки треба? Или на глаз? Я кидаю на глаз. Ну це вже багато буде. Оце була повна мисочка. І ось друга мисочка пішла. Мені здається, що це вже достатньо. Ще я добавлю масла сюди. Чим жовтіше яєчка, тим жовтіше буде і пасочка. Деякі, я знаю, додають куркуму, да, куркуму для цвіту, для кольору, да. Ну я ні, я таким не бавлюся. Це рецепт моєї свекрухи. От каструля моєї мами, рецепт моєї свекрухи. До речі, вона вже спекла пасочки. І пірожочки. І пірожечки, зараз вам похвалюся, яка вона мене хазяюшка. Зараз покажу її пасочку. Но... Вона жінка вже... старшого віку, вона не вміє красиво прикрашати, вони такі не дуже-дуже смачні. Вона завжди смачне паче, смачно готує. Ну, невестка недалеко ушла від свекрухи, мабуть. У мене дочка вже пече паски, обидві дочки. По телефону я з ними зв'язувалася і обидві печуть по цьому ж рецепту. Ну, трішки раніше, тому що
я на роботі була, так пізніше почала. А вони вже позамішували і в них вже підходить хазяйки. Бачили, бачили. Да. Хочу вам показати тепер пасочки моєї свікрухи. Пока мадам Надіна отошла, ми посмотримо, що вони там в кастрюлі. Що не все тут. Я ще не домісила. Тікайте, мадам Надіна, тікайте. Я ще не домісила, тому що сюди не влила ще. Ну ладно. Жир. Оце масло. Масло. Масло обов'язково конечно. Масло постне чи сливочне? Сливочне масло. Сливочне масло обов'язково. У мене вже свікруха додає ще капельку подсонечного масла. Не знаю для чого, але вона обов'язково трошки додає. Зараз покажу її пиріжечки і пасочку. Красота, а смакати? Ха-ха, я попробую, а ви ні. Легусінька, хороша. Ну, ось вона передала мені, правда, не приготувала. Не приготувала, не можу як розв'язати. Така в неї. Вона передала, що була тепленька. Смотрите, яка красива. Вона її замотала в салфеточку. Все, що було красивенько. І пиріжечки. Вже на печені є. Ми завжди обмінюємося. Я її пригощаю своєю пасочкою. От такі пирожечки запашні. А, понюхай, як пахне. О, правда? Так я не то, що понюхаю, я ще й попробую потім. Да. Такі румяні, красиві. Вона і хороша духовочка. А бабушки 82 роки. Вона така у нас, акарутістка, така чистоплотненька, хороша. Мені ж із свекрухою дуже добре повезло. Ми розуміємо один одного, поважаємо. Це правильно. Да. Зараз вимішаємо обов'язково гарно масло. Тут треба трішки потрудитися. Завжди, як місили, оці ж костяшки повинні бути красні. Червоні-червоні. Ого. Двома руками, звісно, буде швидше. Ми нікуди не поспішаємо. Вся ніч впереді. Нічого. Приділимо трошки йому уваги, воно дасть нам своєю смакотою. А скільки воно має сходити? Скільки раз? Ну, завжди я дивлюся, повинна бути повна каструля. Раз. Я не роблю опару. Я все сюди додавала, розмішала. Поступово додаю просіяне борошно, щоб воно було пухке, повітрям набралося. А все додаю зразу, опару не роблю. Все, я навіть перепитувала її свікрухи, питаю. Ви так, як і робили раніше? Вона, да, так, як робила. Ніколи вона не ставить опару, і я також дочкам так само передала. Це ж треба таку силу мати, отак от місити тісто. Та яка сила. Гляньте, як мужці грають. Це задоволення. Це задоволення, ще знаєш, що хочеться якогось, ще завжди, щоб, знаєте, хазяйку дуже радує те, що вони гарно підійдуть, що не перекособочаться, не тріснуть, бо це не дуже гарна прикмета. Щоб були рівненькі, красивенькі, звичайно, добренькі, щоб можна було пригостити і самим скуштувати, було здоров'я з'їсти. Пахне масло, хорошо. Треба масло гарно повимішати. Смакота. Трішки добавлю я. Трішки добавлю я, не багато. Так. Для положено. Щоб було як у свекрухи, так? Да, обов'язково, щоб було все по так, як книжка пише. Я бабушці Наташі скажу, делала, як ви. Да, все. Так я вже роблю це як одружена. 28 років печем пасочки. Обов'язково косинка на голові, щоб волосся не попало. Це від моєї мами ще залишилось. І так само і свікруха, щоб дивіться, нічого не впало. Мені приносить задоволення. Хазяйка. Люблю. І смакувати люблю. Ну, да. Да.
ізюм помили, приготували. Так що. А ти любиш із цедрою? Ні. Ти теж любиш? Mm-mm. Ну, це для... То на любителя. Да, на любителя. Хто як любить, хто цедру кидає. Головне, щоб вона була смачна. Солоденька. Любимо всі солодке, щоб було. Бо коли багато сахару кинеш, то може не піднятися тісто. Нічого, я попробую, потім розкажу. Вкусно чи ні? Головне, щоб получилося. Так все буде гаразд. Да. Надіємося. Нові градієнти, домініканський ваніль. Миш'як? Це ти так його прозвала. Гляньте, вдруг відстає, бачиш, нічого не прилипає. Бачиш, яке чисте. Правильно. Хазяйка, красавица, комсомолка, хазяюшка. Та! Мечта любого мужчины. Ну, з комсомолом ти трохи помилилася. А що, ви не були в комсомолі? Ні. Вас не прийняли туди? Уже той час, коли був комсомол, то вже нас не обов'язково було це. А піонерами були? Так, да, да, піонерами були. А комсомол було вже нас не... А я не була ні там, ні там. Вступали. Ой, как хорошо. Замешиваем тесто. Да, хорошенько таке, диви, бачиш, вимішується. Ну, тепер треба тепленьке місце його поставити, накрити і дати. І не шуміти, і не стрибати. А ходити можна? Или через вулицю заходити? Можна. А дишати? Можна. Через все раз? Можна. Все можна. Тісто любить спокій. Майже закінчили вимішувати вже. І скільки воно того часу повинно стояти? Ну, я завжди дивлюся, як воно підходить. Ну, по состоянию, так? Да? Так, да, ну завжди десь не менше години, не менше години, півтори. Воно повинно бути повною каструлі, аж вилазить. Коли воно вже вилазить таке із... З повітрям такими пузирчатими, то хороше. Головне, щоб і свіжі дрожжі були. Не використовую я сухі дрожжі, тільки... Та ми вже знаємо. Да. Уже пол України не використовують. А на піцу дуже хорошо, коли... Сухі. Дрожжі, да. Ну, я планую і пасочки зробити, і пиріжечки. Капуста вже пожарена. Капуста. Де капуста? От капуста. Капуста є. Так що вже приготовано, головне, щоб тепер підійшло все. А пирожки з того тіста? Так. Да. Mm. Будуть солоденькі, капусточка. Будуть солоденькі, добренькі. Раніше я могла робити, як був час, так розділяю. Роблю окремо і на пасочки, і окремо на пиріжечки. Ну, зараз я багато пасочок не буду пекти. Для нас достатньо. Ну все. Можна накривати. Хай підходить. І тепле місце. Дякуємо за увагу.